10 серпня минулого року Ростислав повертався велосипедом від товариша. Раптом почув, як хтось вигукнув «Стій!». Я не знав, кому це було адресовано. Я продовжив свій рух. Мене наздогнав патрульний автомобіль. І після того відчув постріли. Без ніяких попередження про зупинку, без ніяких звукових сигналів. У Ростислава стріляв поліцейський, заступник командира однієї із рот патрульної поліції. Мовляв, чоловік здався підозрілим. Копи припустили, що велосипед може бути краденим. Куля влучила Ростиславу у спину, роздробила ребро та пробила легені. За поліцейського відразу взялася прокуратура та ДБР. Чоловіку інкримінують перевищення службових повноважень. Патрульний поліцейський протиправно застосував до чоловіка спецзасіб, пристрій для відстрілу патронів, споряджений гумовими кулями. Це була власна зброя, це не була табельна зброя. Чому патрульний застосував власну, а не табельну зброю, не зрозуміло. Зараз він на лаві підсудних. Чоловікові загрожує до 8 років позбавлення волі. Поліцейських не було підстав переслідувати мого клієнта і тим більше стріляти в спину. Це перший момент. І другий момент – це те, що поліцейські не мають права використовувати нетабельну зброю на час чергування. Людина собі їхала спокійно після відпочинку, і поліцейські вистрілили. Чого? Бо йому так захотілося. Та суди постійно переносять, бо ж адвокат підозрюваного ніяк не може потрапити на судове засідання, нібито через постійну зайнятість. Перенесли і сьогоднішній розгляд. Я засмучений цим, що він не відбувся, адже вже ми зустрічаємося тут 10-й раз і майже кожного разу одне і те саме. У зв'язку з неявкою адвоката підозрюваного суд кожного разу переноситься. Наступне судове засідання повинно відбутися 6 липня. На ньому мали б розпочати допит свідків, серед яких патрульні та медики, що надавали Ростиславу допомогу. Та воно може і не відбутися через неявку когось із учасників судового процесу. Михайло Присяжнюк, Сергій Савта, телеканал ITV.